Пам'ятник Роману Шухевичу планують встановити в Тернополі на прилеглій території до Тернопільської облради. Ми запитали думку жителів міста щодо встановлення пам'ятника Роману Шухевичу. Це важлива історична постать, і йому варто поставити пам'ятник в Тернополі. Я думаю, що побільше треба таких пам'ятників для наших діячів культурних і взагалі історичних постатей. То варто поставити пам'ятник нашому герою України, чим заслужив, і людина хай стоїть пам'ятник йому. Спорудити пам'ятник планують цього року, про це розповів керівник робочої групи зі спорудження пам'ятника Олег Сиротюк. У грудні відбулася сесія, яка проголосувала відповідне питання щодо встановлення пам'ятника Роману Шухевичу в Тернополі. Як наслідок рішення обласної ради була утворена робоча група, яка зараз займається робочими питаннями безпосередньо організації цього процесу, тому що безпосередньо вже готової території немає, тобто ми готуємо і питання невеликого певного благоустрою території в місці встановлення пам'ятника Роману Шухевичу. Так само ми прийняли рішення і за кілька днів буде оприлюднено розпорядження про оголошення конкурсу на пам'ятник. Так, як ми говорили на робочій групі, він буде приблизно в таких самих розмірах, як пам'ятник Бандері, тому що фактично це такі ключові, можна сказати, постаті боротьби українців за свободу у ХХ столітті. Вони і будуть розміщені неподалік від одного, і їхні постаті вони будуть так гармонійно поєднуватися тут. Кошти на пам'ятник з бюджету області виділяти не будуть, використають гроші благодійників та меценатів. Історик Іван Янюк розповів, що пов'язує Романа Шухевича з Тернопільщиною. В цілому Роман Шухевич – це постать всеукраїнського масштабу. Це один з лідерів національно-визвольної боротьби українців у середині ХХ століття. Він чимало тут був, тому що наша область вона перебувала в ореолі діяльності спочатку УН, пізніше УПА. Найважливіші місця і події – це підпільний штаб проводу ОУН та командування УПА у селі Бишки на Чортківщині. Він також був одним з організаторів, учасників третього великого збору ОУН, який відбувся неподалік села Золота Слобода, це Козівщина та колишній Козівський район, де власне його і призначили керівником, командувачем УПА. В місті Тернополі він був точно в липні 1941 року, де повідомив тернополянам радісну новину, так, це така найбільш радісний момент його перебування на Тернопільщині, про те, що за кілька днів до того, 30 червня 1941 року, було відновлено українську державність. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.